Бронхіт – це симптомокомплекс, який виникає у людини, в якій є. Може бути температура. Загалом найважливіший симптом бронхіту – це кашель. Кашель може бути спочатку сухий, який потім переходить у вологий. Коли повністю людина відкашлює все мокротиння, він переходить у стадію залишкового сухого кашлю. Бронхіт може викликатися різними вірусами, і бактеріями, грибками, тобто чим завгодно. Загалом це симптомокомплекс, який виникає при ураженні різними збудниками. Різними. В цьому ж і весь сенс. Що бронхіт – це не можна сказати, що ось у людини грип, а потім він перейшов в бронхіт. Ну, тобто такого ні. Вірус грипу може викликати ураження бронхів. І тоді буде бронхіт. Вірус парагрипу завжди уражає бронхи, і завжди при парагрипозній інфекції виникає бронхіт.